Яка процедура рятує життя від раку молочної залози? Де в нашому місті застосовують найсучаснішу методику омолодження обличчя – плазмоліфтинг? Та як позбавитись від куперозу? Про це все дізнаєтесь просто зараз. Мої вітання в ефірі «Панацея» з Оленою Філатовою. Нова порція здоров'я та краси. Не так давно з'явився новий сучасний метод радикального омолодження шкіри – плазмоліфтинг, який дозволяє за рахунок активізації власних ресурсів організму виглядати красиво і молодо на довгі роки. Якщо старіння шкіри почалося порівняно недавно, то виражене поліпшення стану шкіри настає швидше. Пацієнтам з вираженими зморшками, атрофією м'яких тканин потрібен курс з більшої кількості процедур. Медики кажуть, ефективність методики до 75 років. Так що ж це за диво-метод, який дозволяє повернути молодість і зберегти її на довгі роки без жодної шкоди для здоров'я? Секрет нам розкриють в медичному центрі «Міламед». Процедура плазмоліфтингу являє собою один із самих ефективних методів безопераційного омолодження. Суть методу полягає в тому, що внутрішньошкірно вводиться автоплазма, збагачена своїми тромбоцитами. Дана методика широко застосовується у дерматології, стоматології, в пластичній хірургії. Саме тромбоцити є собою одним із формених елементів крові, які мають здатність до стимуляції та відновлення тканин. Плазма, збагачена тромбоцитами, попередньо вводиться в шкіру, стимулюючи клітини фібробласти. Ці клітини в подальшому виробляють еластин і колаген. Першим етапом процедури являється нанесення анестезуючого крему на обличчя і під оклюзію, під пленочку на 30 хвилин. Кров, яка була поміщена в центрифугу, вже готова. Ми будемо колоти саме оцю рідку рідину. Це є плазмою, збагаченою тромбоцитами. Показами для проведення процедури плазмоліфтингу є фото та хроностаріння, зниження тургору та еластичності шкіри, поява перших дрібних зморшок на обличчі та шиї, на шкірі китиць, лікування акне, випадіння волосся. Як кожна процедура, яка являє собою порушення цілісності шкіри, плазмоліфтинг має свої протипокази. Такі як системні захворювання, алергічні захворювання, злоякісні новоутворення, гострі інфекційні захворювання шкіри. Оскільки під шкіру вводиться власна плазма, велике значення має дотримання режиму харчування та водно-питного режиму. Ці рекомендації надаються на попередній консультації лікарем, який має проводити процедуру. Знімаючи залишки анестезуючого крему, ми можемо приступати саме до ін'єкцій. Дану процедуру можна комбінувати з лазерними технологіями. Від мезотерапії та редермалізації, яка виконується синтетичними препаратами, плазмоліфтинг відрізняється кількістю введення препарату та технікою введення препарату. Кількість процедур визначається лікарем залежно від стану шкіри та віку пацієнта. Плазма під шкіру вводиться технікою болюсну, тобто надуваються от такі от великі бугорочки, які розсмокчуться. Процедура закривається спеціальним засобом, який в принципі закриває ранові канали,
того, щоб запобігти попаданню інфекції. 20 хвилин цим засобом. І ви можете йти додому. Щогодини в Україні від раку молочної залози помирає жінка. Причому хворіють жінки і в дітородному віці. А жахливіше те, що багато жінок, які вже знають про свій страшний діагноз, не йдуть лікуватися, оскільки бояться, що після цього будуть відторгнутими своїми чоловіками. Любі жінки, наше здоров'я найважливіше понад усе, тому не зволікайте, знайдіть 15 хвилин для себе коханої. Завдяки найсучаснішому мамографу, який є в Центрі сучасної діагностики «Одвіс», ви можете зробити діагностичну процедуру, яка рятує життя багатьом пацієнткам. За статистикою, в Україні кожні 30-40 хвилин діагностують рак молочної залози. І кожної години від цієї хвороби помирає жінка. При цьому у 30 випадках рак виявляють на пізніх стадіях. Як це пояснити? З одного боку, очевидний масовий страх перед цією хворобою, з іншого, жінки не квапляться йти до лікаря? Це особливість нашої країни, коли наші жінки дуже рідко йдуть, коли вони тільки побачили якісь симптоми захворювання. Вони чогось завжди чекають, що хвороба прийде сама. Або частіше за все звертаються до людей, які не є фахівцями в цій справі. І дуже часто вони хочуть почути якусь пораду від сусідки, від знайомої, від друзів, які, може, десь вже лікувалися. Але йти до лікаря – це відкладається на останнє. І тому дуже часто жінка вже приходить в дуже занедбаній фазі захворювання, тому дійсно в нас статистика така, що дуже багато захворювань, які виявляються вперше, занедбаними. Як бути жінці, яка вважає, що у районній лікарні їй не зможуть надати якісної медичної послуги? Адже такого обладнання там, звісно, немає. І взагалі в нашому місті, крім діагностичного центру «Одвісмет», десь ще є такий мамограф? В кожній районній лікарні є фахівець, який онколог. Це районний онколог, який обізнаний і який може надати кваліфіковану допомогу як перша ступінь надання допомоги. Тому кожна жінка в своїй районній лікарні може звернутися до такого лікаря і отримати кваліфіковану консультацію. Якщо буде потрібно, то вона буде скерована вже подальше на більш високий рівень надання медичної допомоги. Що з приводу такого обладнання? Таке обладнання є ось на території Хмельницької районної лікарні, таке обладнання є в онкологічному диспансері, і таке обладнання є в районах нашої області, але не дуже багато районів нашої області має аналогічне обладнання. Цей апарат сучасний, і цей апарат дійсно допомагає і допомагає дуже добре. Нагадайте, будь ласка, на який день краще проходити профогляди і взагалі для чого вони? Краще всього проходити огляд мамолога і дослідження молочної залози, як мамографічне, так і УЗД-дослідження, так і огляд фахівця через хоча б 5-7 днів після місячних. Ні в якому разі не треба це робити напередодні і під час місячних. А хто ще потрапляє в групу ризику по онкології грудей? Групи ризику можуть бути ті, хто не рожали зовсім, або ті, в яких роди були досить пізно. Чим більша кількість родів, тим менше ризик розвитку раку грудей. Тому в країнах, де народжують досить багато, в них менша захворюваність, ніж в розвинених країнах, де жінка може народити одну, максимум дві дитини. Крім того, ризик – це проживання в місцевостях, які більш там, де є більше промисловості, там захворюваність набагато більше. Крім того, всі шкідливі звички, особливо це паління,
також підвищує групу ризику з приводу захворювань на рак грудей. А якщо говорити про методи лікування раку молочної залози, то оперативне втручання – це найефективніший спосіб? Неможливо сказати, що тільки оперативне втручання – найефективніший спосіб. Обов'язково потрібно використовувати комплексне лікування, коли застосовується, крім хірургічного лікування, хімія, гормонотерапія, радіотерапія і таргетна терапія. Комплексне лікування є набагато ефективнішим, ніж якийсь один вид лікування, і тому сучасний один вид лікування не використовується. Тобто тільки хірургічне вид лікування практично не застосовується. А чи знаєте ви статистику, яке місце в Україні займає Хмельницька область по захворюванню на рак грудей? По захворюваності на рак молочної залози Хмельницька область займає десь трошки нижче середини, тому що в нас не дуже промислова зона і в нас, в принципі, ситуація така досить нормальна. А чому все ж таки тенденція до збільшення хворих? З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що спосіб життя трохи змінюється, то що дійсно наша екологія в найкращу сторону змінюється, і тому збільшується захворюваність на рак грудної залози, і чим більш розвинена країна, тим більше збільшується захворюваність на рак грудної залози. Як ви вважаєте, чи є шанс, хоча б маленький, у науковців винайти ліки від цієї страшної недуги? В науковців є шанс, і науковці вже винайшли дуже багато препаратів, які є дійсно ефективними при цьому захворюванні. І ці препарати вже використовуються і допомагають людям, і ми можемо людину вилікувати. Я не можу сказати, що це на 100%, але є дуже багато ситуацій, коли це дійсно так. І продовжують науковці шукати препарати і способи лікування нові також знаходять. Хочу жінкам побажати здоров'я, любити себе, вчасно приходити до лікарів і не боятися лікарів, тому що не один лікар не хоче своєму пацієнту нічого поганого. Тому приходьте вчасно і будьте здорові. Якщо жінка має від природи ніжне, чутливе обличчя, вона повинна за ним дбайливо доглядати. Особливо, якщо крізь шкіру просвічують тоненькі капіляри, які можуть у будь-який момент полопатися. Це купероз, або, як кажуть в народі, судинні зірочки. Про них я знаю не по чуткам, знайома, на жаль, особисто. Їх було добре видно, якщо не замаскувати пудрою або тональним кремом. Хочу сказати з власного досвіду, що від куперозу позбавитися можна – швидко, легко та безболісно. Як? Запитаємо у лікаря, адже наразі рубрика «Відповідь на делікатне запитання». Електрокоагуляція – це метод, який широко застосовується як в дерматології, так і в косметології. В основі методу лежить дія термічного впливу струму на шкіру. За допомогою електрокоагуляції на шкірі забираються доброякісні новоутворення, такі як папіломи, бородавки, а також забираються судинні ураження шкіри, такі як дрібні телеангіектазії, ангіоми, судинний павучок. Термічний вплив на шкіру людини викликає незначні больові відчуття, тому ми першим етапом є нанесення на шкіру, власне там, де будемо працювати, з неболюючого анестезуючого крему на хвилин 20. Сьогодні ми будемо забирати з шкіри судинний павучок. Шкіру очищаємо перед процедурою. По завершенню процедури на шкірі обличчя ми маємо незначне почервоніння в місцях коагуляції, струбчик, тобто коричневі кірочки, які не травмувати в домашніх умовах. Процес заживлення відбувається швидко і безболісно. Прокидайтесь вранці з радістю, лягайте спати з посмішкою. А якщо ви радієте та посміхаєтесь, значить ви здорові. Зустрінемось!